Вітаю, братерство. А Яків, я представляю спец підрозділ Канада. Ну, я гадаю, що нашу історію багато хто знає. Після моєго звільнення із заград, до нас загальних частині почало приїжджати багато активістів, представників різних осередків. І знаєте, що я почув? Люди бажають повстання. Про це багато хто пишуть в дописах в інтернеті, тощо і таке інакше. Але як суть до справи, чогось сьогодні тут не так дуже багато народу зібралося. Так от, наразі я хочу звернутися не до тут присутніх, а до тих, хто буде дивитися оце в мережі інтернет, хто залишився вдома і не прийшов сьогодні. І до тих, хто до мене приїжджав. Хлопці, не буде ніякого повстання. Буде планомірний контрнаступ до самої перемоги. Але будь-яка справа без віри мертва. Насамперед, ми маємо іскренні вірити завзято в те, що ми робимо. А слава дякуватиму Богу, правда і закон на нашій стороні, тому що ця земля є спадщина наших предків. І ми є громадяни України, які мають права. Але коли ви не відстоюєте власні права, то тим самим ви дозволяєте ставитися до вас не по-людськи. Саме через це сьогодні в країні відбувається те, що відбувається. Саме через це ви маєте недовіру до влади. Саме через це вам не подобається ваше життя. Але не треба когось звинувачувати. Давайте будемо насамперед відверті перед самими собою. Ми з вами недостатньо робимо щодня для того, щоб змінити наше життя і нашу країну на таку, яку ми бажаємо. Країну, де до нас уряд і суди в тому числі, і інші органи ставимось уважно. Цього не відбудеться, якщо ви не будете вимогливі цього питання. Саме через це ми маємо таку ситуацію сьогодні, що Медведчук, якому інкримінується державна зрада, у чому ніхто не сумнівається, сидить вдома, а Семенченка, який би він не був, тому що в суспільстві думка щодо Семенченка неоднозначна, я не буду такий душою, я кажу правду. Але в 2014 році Семенченка був один із перших, хто на власному прикладі підняв добровольчий рух і зупинив російську навалу. Це є факт. Сьогодні Семенченко сидить за ґратами, а Медведчук сидить вдома. І це є несправедливо. І це я звертаюся і хочу, щоб мене почули всі ті, хто приходить підтримувати Дуга, Стерненка. В тому числі звертаюся безпосередньо до Дуга, Стерненка, Пітмастера і будь-якого іншого громадянина України, який каже, що він завзятий борець за справедливість. Якщо для вас принципове питання справедливості, а не власного піару, то ви маєте прийти сюди і боротися за те, щоб Семенченко змінили міру запобіжного заходу. Тобто ми не кажемо, що давайте не будемо не судити Семенченка. Ні. Нехай судять. Але нехай роблять це відповідно вимог закону і відповідно запиту суспільства на справедливий суд. І тоді в судовому засіданні ми подивимося, які обвинувачення і докази надає прокуратура тощо. І хто винен, а хто не винен. Хто є справжній злочинець, а хто є герой. І кого переслідують за політичними мотивами. Я гадаю, я
висловлююсь досить зрозуміло, про що йде мова. Але тепер я хочу звернутися саме до тих, хто сьогодні зібрався тут. Ми не використовуємо максимально ефективно той ресурс, який ми маємо. І саме тому ми слабкі. А про що йде справа? Ми проігруємо, наприклад, у ПСЖ в мережі, в інформаційному просторі. Не так давно, буквально декілька днів тому, Володимир Золкін зробив розслідування блогерське і показав, як за 180 гривень українці невеликого розуму торгують майбутнім країни за 180 гривень за 2 години, які їм платили на проплаченому мітингу ОПСЖ, ІВА і таке інакше, ну, усі недовго. У нас немає, ми не є проплачені, ми сюди прийшли по зову совісті і нашої душі у боротьбі за справедливість. Але ми не маємо великого фінансового ресурсу, тому ми маємо об'єднатися у соціальних мережах, в єдиної групі, в якій ми будемо викладувати певні матеріали, а далі кожен присутній починає задаватися у різних групах в Фейсбуці, Інстаграмі, Телеграмі тощо і таке інакше. Брати ці матеріали з цієї групи і розповсюджувати для того, щоб доносити до свідомості нашої спільноти української, що відбувається. Тому що багато хто взагалі не розуміє, про що на сьогоднішній день йде мова у справі Семена Семеновича. Якщо ми цього не зробимо, хлопці, ми не досягнемо успіху. Ми знаємо, як ефективно діє. Ми не пропонуємо нічого проти закону. Благодаря Петру Олексійовичу Порошенку ми пройшли великий вистріл за ґратами, коли піддавалися катів систем, їх репресія. Серед нас багато політв'язнів. Це досвід. Ми маємо його об'єднати, створити певні інструменти і відповідним чином їх використовувати. Розумієте, про що кажу? Підтримуйте. Я вам щось не вірю. Ви підтримуйте. Я серйозні речі говорю, ребята. Ви повинні розуміти елементарні речі. Мы можем здесь собираться, стоять, возмущаться, что-то говорить и так далее и тому подобное. Даже вера без дел мертва. Результата это никакого не даст. Просто не даст. Если мы півгодини, как єдина спільнота, будем витрачати в мережі на певні дії, притримуючи певної стратегії, ми почнемо досягати певних результатів. Наш осередок буде розростатися. Це не ограничується сугубо акцією там, підтриму Семена Семенченка. У нас багато інших питань. Ми про це говорили з Наталкою. Це дуже добре, ми відомо Миколи Коханівському та багато різним лідерів осередків тощо. Але ми діємо поодинці. Розумієте? Поодинці нас не бачать. Коли ми поодинці, ми не маємо тієї сили. Якщо ми об'єднаємось, це дасть певний результат. Ось і все. Невдовзі буде відповідне звернення лідерів осередків в мережі. Я максимально прошу вас ці звернення розповсюджувати. Це не просто так. Це не просто наш заклик там, з проханням підтримати і таке інакше. Це певні шаги по об'єднанню української спільноти вокруг певної ідеології і певних справ, які будуть давати нам результат. Це навіть не про Семена, це про кожного громадянина України, про наші права. І якщо хтось вважає, що його це не стосується, ребята, це бред, стосується це кожного.
Розповім на нашому прикладі. В 2015 году, коли ми перекрили тіньові схеми, Роттердам Плюс і інші контрабандні обороти незаконної діючого режиму Порошенко на той час, який в подальшому підтримав лише Семенченка і довів це до кінця. Люди нам не повірили. Люди повірили матю. Але станом на сьогодні, саме через те, що люди відповідним чином не підтримали нас, не підтримали Семенченка, ви відкриваєте платіжки. І ці схеми зараз качають гроші з ваших карманів. Із карманів кожного громадянина. Кожного. Звідки нам далі? Далі буде газ. Далі буде газ. В ваших платіжках опять виросте ціна. Не вірте нам. Время придет, и оно покажет. Мы любим повторять. Истина хоть идет неквапливо, але и не зупинится. Я гадаю, сейчас задумываемся, еще все робимо.